Коли у 2014 році Росія напала на Україну, багатьом було страшно. Слід визнати, що російська пропаганда добре попрацювала над іміджем російського війська. І довгий час українці прямої конфронтації з РФ остерігалися. Однак минали роки. Війна тривала. Українське військо набувало досвіду. І поступово страх відступав. Коли у 2022 році РФ розпочала повномасштабне вторгнення, на російських солдатів чекав неприємний сюрприз. Українська армія, підрозділи МВС, добровольці і просто цивільні люди чинять запеклий опір вторгненню. Українці нищать ворога і гинуть самі, але не відступають. Вони тримають оборону, завдають ворогу ударів і просуваються вперед. Без поділу за расою чи національністю, незалежно від релігійних уподобань, без поділу за віком чи статтю. Усі разом, кожен як може, цілодобово, за будь-якої погоди, без свят і вихідних. Україна розучилася боятися.